Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей» та всі, хто вболіває за стрілецький спорт в Україні, а саме спортинг. Ну, є різновиди, є компакт-спортинг, є великий спортинг. Зараз річ буде не про те. Два роки тому назад, я пам'ятаю, ми були на Кіпрі, і «Фітаск» святкував 100-річчя, а наша федерація тільки-тільки відсвяткувала 10 рочків, тобто дуже молоденька, але я скажу так, що дуже потужно йде вперед. Ну, поруч зі мною ви всі знаєте, це Михайло Григорович Демчишин, наш президент вже 5 років, так, пане Михайло? Так, буде 5 років. 5 років буде. І скажу так, що за ці 5 років федерація зробила, я не знаю назвати скільки, ну, кроків вперед, 10, 20, а може і 100, дивлячись, чим порівнювати. Потужно рухаємося. Потужно рухаємося, друзі, да, на жаль, було 2 ковідних роки, потім у нас вже майже 1.5 роки йде ця клята війна з Руснею, да, ну, все одно ми переможемо. Бачимо, що в цьому році все ж таки наші стрільці трішечки ожили, почали їздити, почали стріляти. От 2 тижні тому назад наша збірна приїхала з Угорщини, з чемпіонату світу з великого спортингу. Це було майже зненацька, бо ніхто не планував їхати, але поїхали, коли зняли змагання Русню і зняли білорусів. Ну і пан президент зразу сказав: хлопці, хто виїзний, хто може, тренуємося і їдемо. І поїхало, ну, 40 спортсменів, це потужно. Це, напевно, була одна із самих великих федерацій, так, представлених. Да. Дуже сильно. Але, Міша, ми з тобою знаємо друг друга вже дуже і дуже давно. До речі, дякую пану Михайлу, це саме він мене привів на стенд і сказав: давай, друже, постріляємо тарілки. Я колись пробував, їздив в Полтавщину, трішечки пострілював, воно мені нічого не зайшло. Потім я декілька передач зняв, десь 3 чи 4, ну, нашої федерації становлення. Я ще пам'ятаю, Хмельницькому стенд такий був. СК-майстер майстер, був такий, да, стенд, да, да. Було 2 майданчики, ми там дуже, да, довго займалися, тренувалися. Полтава була, був у нас Бікас в Києві, але цих стендів вже немає. А що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо дуже потужні стрілецькі стенди. Ну, хто поклав, по-перше, шлях цьому все? Це Крила Гром. Я пам'ятаю, колись, Міша, ми були з тобою на полюванні, була зима. Це був 16-й рік, і після полювання Михайло мені каже: друже, давай заїдемо, я покажу, де буде стенд. Я кажу: Міша, який стенд? Каже: ну, через навесну буде стенд. Я кажу: да ну що ти придумаєш? І ми заїжджаємо, тут такі буйраки були, снігу, я пам'ятаю, багато. Це було заросше, да, да. Це було в чагарниках. І друзі, який в мене несподіванка. Коли я пам'ятаю ці змагання, це був хрещенський стрілець, перше змагання. І пан Михайло мені дзвонить, каже: ну, все, стенд є, ну, щось може недороблено, не так, як хотілося, повністю все. Але все працює, береш рушницю, приїжджаєш і стріляєш. От тоді я приїхав перший раз, і я прийняв участь в хрещенському стрільці. Результатом був здивований. По-перше, пам'ятаю, як зараз, стріляв вперше з другого поверху. Ніколи ж я не стріляв з нього. І з 25
мішені, я вибив тільки 4, це було 4 зайці. Ну, після того все пішло зовсім інакше. Дякую, Міша, тобі. Дякую Віті Крижановському. Трішечки вони мене підтягнули в стрільбі. Але річ не про мене, річ про наш спортинг очами нашого президента. Ну, я вже сказав, що Михайло, він завзятий мисливець. В мисливство його привів батько. Дякуємо батькові за це. Тобто ми маємо і гарного мисливця, маємо гарного президента і маємо майстра спорту міжнародного класу. Тобі слово, Міш? Я навіть не знаю, з чого це почати, але, напевно, почну з того, з чого я прийшов на цей стенд. Взагалі в спортинг. Тому що коли ще з радянських часів я стріляв траву. Батько мене привів на стенд у 12 років. І я досить так непогано займався. Їздив на змагання ще в ті часи. Але потім, як все тоді в нас цей розпад пройшов, все воно якось цей спорт за нього забули. Десь трошки хлопці стріляли там Одеса, Київ, Львів, а в таких менших городах, як в нас, то взагалі не було навіть стендів. І перший спортинговий стенд, він з'явився в Рівному. Сокіл. Сокіл, так. Да. Там було два майданчики. Два з половиною. Ну, два з половиною майданчики, так. Да. Друзі, чому я прошу пробачення, чого з половиною, що там один майданчик двохповерховий. Ну, вони так, коли будували, так переплюнули самі себе і зробили на третьому поверху. Так він і залишився у нас. Але дуже чудово. Там цікаво. Вони молодці, вони гарно тоді зробили все. До речі, коли вже з'явився спортинг, я ще не стріляв. Ми з Віктором попали на стенд в Хмельницькому, збудували стенд, СК Майстер був такий. Два майданчики і одна скітовська площадочка була. Приїхали ми туди, так як почали займатися розведенням фазана, полювання по фазану. Ну, ж треба трошки десь самому підтягнути ці навики по стрільби. Щоб не красніти. Да. Полювання? Да. Так, поїхали на стенд. Поїхали на стенд раз, другий, третій. І так тоді щось. А вже зустріли Бігуса Костю, теж наш такий стрілок, один із давніх. Волинський Микола. От. І так потроху, раз, другий, третій, пішло. Через два місяці вже ми зрозуміли, що потрібно спортивну зброю, а не з полуавтомата стріляти по тарілкам. Да, теж можна, як там для початківця, але далі вже ти переходиш в якісь початківці-спортсмени, вже треба спортивну зброю. Ось. І на той час ще був в нас Бікас в Києві. Чотири майданчика – це був космос. Ніхто навіть не мріяв про чотири майданчика. Сьогодні ми маємо 8. І коли ми з Віктором вирішили збудувати крила груму, бо той стенд СК Майстер закрився, не вийшло. Після того, я прошу пробачення, Михайло ніколи цього не скаже, скажу я. Відкрили крила груму і закрився СК Майстер. Ну так воно було. Ну так, але я хочу сказати, що на той час в федерації було там 50 учасників все. От на те, що я прийшов туди, да, там було 50 чоловік. Ми змагання проводили 33-35 чоловік. Це був чемпіонат України. Я пам'ятаю, бо саме і на СК Майстер, і на Бекасі в Києві було чи 33, а там було щось під 40, десь так. Це був чемпіонат країни. Це був початок цього становлення цього спорту, цієї дисципліни стендової стрільби спортом. От. А коли ми вже прийняли рішення і збудували крила груму, було 4 повноцінних майданчики, на кожному майданчику по 2 серії. Ну, я рахую, що ми задали таку нотку. Надалі, які стенди сьогодні ми бачимо, збудовані вже є. Да? Тобто люди бачать якийсь рівень, розуміють, що треба робити, найгірше намагатися. І маємо сьогодні шикарний стенд в Рівному, Сокіл. Ну, він вже має скільки? 4 майданчики? Він має повноцінних 4 майданчика. Вони замовили мультипул. Машинка, вони облаштували все. По 2 комплекти мають машинок на майданчику. Те ж саме Івано-Франківськ. Прекрасний ще стенд.
А Одеса? Шикарний. Одеса, Пальміра. Ну, на Вінниця жаль... теж в так. Шикарний стенд. Михайло в Кропивницькому теж у нас є стенд в Олега Макадзебе. І зараз останнє, що в нас будується, це Полтава. Подоляка Олександр Федорович будує 8 майданчиків. 9 майданчиків навіть буде. Тобто 8 повноцінних для проведення змагань. Це вже можна проводити і любого рівня. Навіть і чемпіонати світу, чемпіонати Європи на 8 майданчиках. І 9-й тренувальний майданчик. Я думаю, що і в перспективі він, напевно, і зробить стаціонарний спортинг. Що машинки будуть стояти, так звану цю мисливську трупу, про яку ми багато говоримо. І дивимося в Ютубі, як англійці ходять, там в них сотні кілометрів тих троп, де розставлені машинки в стаціонарі, і люди ходять і стріляють. Ну тому вони і такі результати показують. Тому вони показують такі результати. Ми були на чемпіонаті світу в Угорщині. Американці валять, ну просто валять як роботи. Ну це їхнє життя, вони все життя, це їхня робота. Якщо ми ще знаходимо якийсь вільний час попри роботу, щоб займатися, тренуватись, то в них навпаки. Але рівень наших стрільців сьогодні дуже виріс, дуже виріс. Наші ветерани, сеньори, командою зайняли 5-те місце на чемпіонаті світу. Я рахую, що це непогано. Для світу, так. Для світу, так. Рахуйте, що приїхало 1200 чи більше трохи було учасників на чемпіонаті світу. 1230 чи щось таке. Да, тобто потужний дуже результат. Молодці. А от сьогодні навіть розуміємо, що дуже важкі часи, війна йде і. Але все одно ми маємо сьогодні 125 учасників, так? Чому? 131? 131 учасник на чемпіонаті України сьогодні. Це такий непростий для нас, для країни і для всіх часи. Але це говорить про те, що люди хочуть тримати зброю в руках, хочуть стріляти, хочуть навчитися стріляти і влучно стріляти. Влучно. І техніка так. Безпеки. Да. По-перше, так. Да. Ну я скажу так, що так співпало, що 5 серпня у нас перший день змагань чемпіонату України. Ну і 5 серпня ми б відкрили і полювання, якби у нас не було війни. Тобто дуже багато хто приїхав спробувати себе саме в спортингу і відчути насолоду від полювання. І скажу так, що от по першому дню все вдалося. Це дуже добрий замінник полюванню. Збити оскому мисливцям, бажаючим, які там звикли, що от вони їздили щорік на полювання, але зараз вже у другий рік у нас немає можливості в державі там проводити так. Полювання. І це розумно на сьогоднішній день, щоб їх не проводити. Але ти а знаєш, тут можна збити оскому, можна. От ти знаєш, Михайло, от я тут не буду з тобою повністю згоден про те, що заборона полювання це правильний крок. Ні. Бо маємо багато свиней, які АЧС поклали. Так. Маємо дуже багато хижака. Все ж таки, як на мене, то чисельність дикого звіра в природі повинна регулювати людина. І тоді буде все нормально, і тоді і звір буде, і буде за що його підгодовувати, біотехнія, і буде за що його і охороняти. Це так. Так, але є позиція військових адміністрацій відносно цього. Я знаю, що проводились неодноразові наради були, і десь вони не дійшли до тої згоди, що дійсно можливо в цей час його відкрити. Ну нічого. Да, попереду те, що наша маємо, перемога так, і 100% ще полювання буде на часі. Ще все буде. Зараз не про полювання все ж таки, Михайло. Я хотів би все-таки от на твій зиск, от як президента федерації, да, ми дуже сильно стратанули. Я пам'ятаю, колись ми проводили змагання, і пану Віктору прийшлося обмежити штучно кількість учасників, бо він мені проспорив
5 отут от будиночки. Таке було, да. Я тоді казав 125, а Вітя зупинив на 120 і сказав, все досить, не буду я будувати поки що. Але все збудовано, друзі, це було дуже давно. Зараз я ж кажу, що от сьогодні 131 учасник змагань, дивлячись на наші важкі часи, на все ж таки приїхав. І показують, ну як на мене, я не був в Угорщині. В Угорщині був ти там і дуже багато наших стрільців. Ну всі кажуть, що де-не-де ці польоти, навіть не то, що перетинаються з Угорщини, а навіть дають їм фору. Трішки щось намагались відтворити, щоб ті наші спортсмени, які не були там, відчули також, що було там налаштоване, які там були налаштовані польоти. Ну, знаєш, я так думаю, що на мій розсуд спортсмени поїхати там на чемпіонат світу в ту ж Угорщину, це десь так приблизно саме менше 2000 євро. Приїхати на чемпіонат країни на крила грому з великого спортсмена, ну це набагато дешевше, але відчути себе в Угорщині за такі невеликі гроші ми сьогодні відчули. І за це дякуємо. Дякую, бо от як на мене, то я кажу, ну куди там за 100 метрів ці мішені, як не влучити, але там було даже декілька я влучав. Якщо все зробити вірно, то мішень розіб'ється. Да? І неважливо там, да, я розумію, чим далі вона, тим складніше, але вони всі стріляються, розбиваються, і ми особисто я бачу, да, як стріляють потужні такі топові стрільці, світові, як вони влучають і як вони не тренують такі польоти. Вони це їхнє життя. Вони вміють нас трішки, да, у нас трішки більше ми заточені все одно на компакт, спортинг. Ну, ось коли приходить сезон проведення змагань по спортингу, то ми трошки тренуємося. І, ось, але більше все одно всі спортсмени в нас як рік проходить по компакт спортингу. Хоча дисципліна спортинг, вона набагато цікавіша, вона динамічніша. Вона потужніша. Це все не на майданчиках, це все в лісі, камиші, якісь болото, озерце, все всюди розставлені машинки, номерні позиції, і машинку не видно, і стрілок навіть не бачить, звідки вилітає місце. Ти знаєш, я коли почав стріляти спортинг, компакт спортинг, я пам'ятаю свій перший великий спортинг. Мисливську трупу, і думаю, боже, на що я приїхав на цей великий спортинг? Але, от, як каже пан Михайло, дійсно, це дуже захоплююча дисципліна. І коли ти вже почав стріляти компакт-спортинг, то великий, навпаки, прошу пробачення, коли ти почав стріляти великий спортинг, то компакт-спортинг – це для тебе вже просто тренувальний майданчик. Але він складніше, його набагато важче зробити, обходиться він набагато дорожче, але все ж таки стенди, як «Крила грому», як СК «Патріот», все ж таки, навіть не дивлячись на наш тяжкий військовий стан, все ж таки проводять. Два чи три, да, у нас все ж таки в цьому році будуть. Чотири змагання в нас були. Це Кубок України, чемпіонат України і всеукраїнські змагання. Одні вже відбулися в нас, другі відбулися. Зараз чемпіонат і ми закриваємося в Кропивницькому Кубку України. Михайло, але я хотів би все ж таки, щоб бесіда наша була не про полювання, а про федерацію нашу, потужну федерацію. На момент карантину я рахував 383 активних спортсмен. Ну, ми збирали до 250 на наших стрілецьких майданчиках. Зараз, самі все розумієте, зараз навіть 130 – це вже дуже і дуже потужно. Це рекорд цьому році. Молодці. Але все одно люди приїхали зі всіх регіонів. У нас є сьогодні, немає такої області, щоб не було тут на змаганнях представників області. Всі є. І як Харків, і Запоріжжя, ну, абсолютно. Миша, як ти рахуєш? Провокаційне дуже питання. Я коли перший раз їхав
в Угорщину на чемпіонат світу. Я думав, боже, що ж я там побачу? У мене тремер такий був. А я приїхав і дивлюся, ну що схоже на наш бікас? Я прошу пробачення. Да, тобто тоді вже крила груму задали, підняли планку дуже і дуже високо. І всі стенди, які от збудовані за останні 2-3 роки, вони теж підтягуються. Ну, скажу так, що коли я приїхав на Пальміру, я був здивований. То, що зробили одесити, ну це вау, це, друзі, це ну, неперевершено. На жаль, ми втратили один стенд. Ну, я рахую, не втратили, а тимчасово ми до нього не маємо доступу. Це Чернянка, це Херсонська область, це наш друг, наш стрілець Толік Шляшко з дружиною зміли побудувати за рік. Да? Дуже потужний стенд був. І перше змагання в тому році там повинні були відбутись 26-го, да? Ми 25-го повинні були лютого там зустрітись. 26-го мало бути змагання, да. А 24-го числа було вторгнення. Тобто Бог нас вберіг, ми не приїхали, я рахую, приїхало б 100 чи 150 людей зброєю. 150 людей зброєю і тут всі... Да, вони там були через 40 хвилин, на жаль, да. Так що, слава Богу, федерація збереглась. І все ж таки ми стенд відбудуємо, хоча знаємо, що не переливки там йому багато. Розікрали все, порушили, розбили. Ну, нічого, все відбудуємо. Нічого, все відбудується. Скажи, будь ласка, як ти бачиш через 2-3 роки нашу федерацію? Ну, знаєш, таке провокаційне, як ти кажеш, питання, да? Але ж все залежить від того, коли закінчиться війна, коли ми виженемо цю нечисть з нашої землі. Це самий основний аспект. Сьогодні важка ситуація і з людьми, і в людей, і в фінансовому, у всіх напрямках, людям важко. Тому тут спрогнозувати за 2 роки чи за 3. Я бачу, що ми зараз навіть в тих умовах ми плюсуємо, ми розвиваємось. От. Кожен тиждень є нові заяви на вступ у федерацію, є нові стрільці. Це загально і по Україні, да? Десь там якась Черкаська область, там Дніпропетровська, Київська. Тобто постійно хтось прибуває там, ну я б сказав, так буває і такі місяці, що 10-15 стрільців плюс, буває там 5 в місяць. Які але приходять. Це ми зростаємо все одно. Так, так, це вже люди, які зацікавились, і вони вже переросли, скажімо, мисливську дисципліну, вони вже перейшли в початківці спортсмени. Вони прийняли для себе рішення, що треба вступити у федерацію, мати привілеї, які є, там це і знижка на тарілку, і знижка на участь в змаганнях для членів федерації. Тому ми будемо зростати. І я думаю, що в наступному році, дасть Бог, ми перевершимо кількість учасників, ніж в цьому 100%. Ну, а надалі ну, перспективи у нас дуже великі. Я думаю, що при тій кількості стендів, які є сьогодні в Україні, а це 8 буде, якщо Полтава, а вони закінчать цієї осені, ну, то я думаю, що там 500-600 учасників у нас буде. Так, ну і скажу я так, я маю на увазі учасників, членів федерації. Але на змагання ми вже збирали 250 людей. Я думаю, 264. Що ми... 264. Я думаю, що ми десь в цих цифрах будемо і крутитися там. 150-250. В залежності від рангу змагань, в залежності від якого пору року там і так далі. Тому що змагання в нас і зимою є, і осінь, і весна. Тому тут теж є такі різні. Хтось сюди вибирає, куди йому їхати. Комусь далеко їхати сюди з Харкова, з Дніпропетровська. Вони більш будуть їздити на змагання в Одесу, Полтава. Ось до нас там Франківськ, але воно в загальному будуть змагання набирати, я думаю, як мінімум 150 учасників при тій кількості членів федерації, це
Як мінімум 150 учасників. Ну, а коли ми побачимо Європу, світ у себе в гостях? Ну, перше, в нас є перше питання – це ще не прийнятий закон про зброю. Ми теж приймали участь в тому і якісь давали свої пропозиції відносно того, тому що сьогодні іноземці, спортсмени не можуть приїхати в Україну зі своєю зброєю. Так. А ми їздимо по всьому світу. Ми просто беремо дозвіл у нас в МВС, запрошення з їхньої сторони, зброю в багажник, чи коли був, працювали літаки, коли можна було літати, в аеропорт зі зброєю і полетів, чи машиною виїхав за кордон і поїхав по Європі. То до нас не можуть приїхати. Ось ці правки, вони є напрацьовані в законопроект, він лежить в першому читанні. Його прийняли. Ну, надіємося, що воно дійде. Я думаю, що після перемоги нашої. Після перемоги. Та все, треба дочекатися, коли закінчиться війна і буде наша перемога. Тоді все наладиться і все буде добре. І закони приймуть, і все буде нормально. А що стосується фітаска і як затягнути сюди якийсь рівень змагань, там, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, ну, це треба певний шлях теж пройти. Для початку треба провести гран-прі. Це чемпіонат країни, але воно так звучить, як гран-прі по-європейськи. І вони будуть вже, це будуть міжнародні змагання. Гран-прі, куди приїдуть, там, я думаю, багато приїде іноземців. І поляки ті ж приїдуть, і угорці приїдуть, і австрійці. Бо спілкувався з багато з ким, і вся Прибалтика вся приїде сюди. Зі всіма спілкувався, всі з радістю будуть їхати, але от перше це, щоб була перемога і закінчення війни, а друге – прийняти закон про зброю. Але я думаю, що все це все буде. Ну і, напевно, без перебільшення, я скажу, від всієї родини, Федерації велика подяка це пану Михайлу, пану Віктору. Бо якщо б вони там 6 років тому назад, скажімо так, не психанули, да? було, не почали будувати крила грому, то напевно і не мали б ми такої потужної стрілецької родини і не показували такі результати, як на сьогоднішній день. Це дуже і дуже чудово. Що ж, друже, ти як президент, закінчуємо наші. Такий, у нас такий діалог і один з одним, і з нашим глядачем. Що ти побажаєш нашому глядачу? Побажати хочу нашому глядачу якнайшвидшої перемоги, щоб ми нарешті перемогли цього ворога. Щоб скоріше настало відновлення нашої країни, тому що ми втомилися всі вже від цього, втомились від цієї війни. Також хочу сказати, що приходьте на стенди, беріть зброю. Це трішки знімає стрес, робить розрядочку. Мені це допомагає. Коли десь дуже все вже підкипіло, приїхав, взяв декілька пачок патронів, пройшов декілька серій. Досить нормально, так. Да. Тому я хочу сказати, що приходьте на стенди з родинами своїми, з дітками. Пробуйте, беріть, у нас всюди на стендах є інструктора, є зброя, все вам розкажуть, допоможуть. Я думаю, що вам сподобається. Ну і не будемо, пане Михайле, забувати, що ця клята війна нас змінила вже назавжди. І навіть після перемоги зброєю треба буде на ти. Вміти стріляти, знати, що таке техніка безпеки, бо зброя, яка стоїть просто в сейфі, ну, не дай Боже, тобі прийдеться її застосувати, а ти не вмієш цього робити, і вона не спасе ні тебе, ні твою сім'ю. Тобто, правильно, як ти сказав, беріть зброю свою, беріть свої напівавтоматичні рушниці, беріть помпові рушниці. З усього можна стріляти, з усього можна влучати. Ну, а ми що скажемо? Слава Україні, слава ЗСУ, друзі. Стріляйте, героям як слава. Ми, стріляйте з нами, стріляйте краще нас. До нових зустрічей.